Занадто багато ще можеш бути вдарі від Адріано. Адріано! Ні, це Фред. Прошу, Фред! Аут. Аут для Шахтаря. Дуже хорошо, так. Де сохрані місце, моє головне, для... Плеття? Совершенно, да. Може 10 разів повторяти. Зараз іспанці. Все-таки дуже залежна команда від першого голу. Якби вдалося іспанцям забити першу, то я думаю, що вони були... А Шахтеру було дуже сложно. Ну, хоча, не знаю, якщо Шахтеру пропустив, може, буде не пропустив себе. Зараз видати сложно. Зараз ми бачимо те, що Шахтеру побіждає до цієї встречі. На даний момент 2-0. І, знаєте, як... Хорошу заявку на... Продолжение.